Відео для всіх, хто теж втомився пити теплі напої в авто. Зараз покажу, як постудити все навіть в шалену спеку. Запускаю холодильник прямо в автівці від прикурювача. Дивіться на градусник. Було плюс 17, а через 10 хвилин вже мінус 2. Морозиво, не тане кавун холодний фанта крижана. Це не термосумка, а справжня морозилка до мінус 20 градусів. Працює від 12, 24 та 220 вольт. Тримає холод навіть після знеструмлення. Ніякого запаху та ніякого шуму. Компресор працює в екорежимі. І ніхто його не чує. Купував собі на рибалку, але тепер беру що подорожі. Натискай кнопку нижче, і твій Giro K 25 сам зробить прохолоду.